Поки в Росії бавовнить, Україна не втрачає можливості і випроторює ворога не лише військовою технікою, а й гострим слівцем. Це освітній проєкт про мову. Я Софія Здоровець. Ми починаємо. Перед тим, як перейти до нашої основної теми, ми перевірили в українців, як добре вони знають факти про Солов'їну та чи зможуть відрізнити правду від фейків. Чи впоралися з цим завданням? Дивимося. Правда чи фейк, що українська мова в топ-100 найпоширеніших мов світу? Не задумувалася. Говорю на українській, не знаю, дівчата. Не задумувалася. Правда чи фейк? Я думаю, що правда. Вона буде такою, якщо на сьогодні немає. Ви абсолютно праві, це правда. 44 місце у топі 100 найпоширеніших мов світу. Дуже, я дуже рада. Правда чи фейк, що фемінітиви в українській мові з'явились із новим правописом? Так. Я думаю, так. Це правда. Неправда, вони були до цього. Правда чи фейк, що в українській мові стала кількість слів? Ну, тобто кількість не збільшується і не зменшується. Я думаю, це фейк. Не збільшується. Фейк, дійсно. Це неправда. Правда чи фейк, що в українській мові найбільша кількість слів починається на літеру П? Я навіть не замислювалася над цим. Правда чи фейк? Думаю, що фейк. Правда. Правда чи фейк, що за лексичним запасом найбільш близькою до української мови є польська? Фейк. А чому? Не знаю. В нас краще, в нас більше. А яка, на вашу думку, мова є найбільш близькою за лексичним запасом? Настя, яка? Думаю, білоруська. Клас. Це правда. Дуже дякую вам. Так, це правильна відповідь. Я подумала, але я їх не люблю, тому я так не люблю. Сподіваємося, що й у соцмережах українці не потрапляють у лабети пропаганди і вміло відрізняють ворожі побрехеньки від правдивої інформації. До речі, сьогодні ми знову поговоримо про мову соцмереж. У 21 столітті це невід'ємна частина нашого життя і боротьби за те, щоби світ знав правду. Ви ж пам'ятаєте, що назви соцмереж і пошукових систем без родового поняття ми пишемо з маленької букви. Наприклад, Instagram, Facebook, Twitter, Viber чи Google. Якщо ж з родовою назвою, із великої літери тоді і у лапках. Порівняйте. Я тобі надіслала фото в Інстаграмі, і я тобі надіслала фото в соцмережі Інстаграм. Усе доволі просто. Утім, сьогодні про дещо інше. Раніше ми з вами вже обговорювали неологізми, що з'явилися в нашій мові після початку Великої війни. Але цей словник збагачується. Послухаймо людей, які ж слова вони почали використовувати у своїй мові. Як змінилась ваша мова в період з 24 лютого 22 року? Ну, я на українській мові балакав і так і продовжую. Можливо, якісь нові слова з'явились в вашому лексиконі? Наче ні. А взагалі мова, на вашу думку, має значення? Звичайно. Звичайно. Ну, як? Тому що мова нашої батьківщини повинна бути мова в нашій батьківщині, наша мова повинна бути. Чмоні? Чмоні. Це точно з'явилося. Чмоні, орки. Да, орки. І орки, рашисти і так далі. Бавовна, орки, напевно. Орки не використовує. Майже ніяк, мабуть. Типу, більше розмовляю українською. Можливо, якісь нові слова в лексиконі з'явились. Взагалі, на вашу думку, має мова значення? Так, я вважаю, має велике значення, але нових слів у лексиконі, мабуть, не дуже з'явилося. Йорки, рашисти і все разом. Бавовна, про бавовну, коли меми пішли, то воно було прямо на слуху. Я ніколи не любив розмовляти суржиком. Мені більш доступна російська мова. Але якщо вже говорити українською, то лише українською. А не щось подібне і щось видумане, надумане. А нові слова з'явились в лексиконі в період з 24-го? Навіть не знаю, що вам відповісти. Якісь терміни нові, які більш зв'язані з тим, що як би це більш пов'язане з молодіжним сленгом? Байрактари були в самому початку. Борусня, байрактарщина, бавовна – це буває рідко. Байрактарити, орки, бавовна та десятки інших слів. Їх вже й складно назвати неологізмами, бо українці використовують у своєму мовленні їх так часто, що вони вже стали загальновживаними.
Найімовірніше, зовсім скоро вони стануть архаїзмами чи історизмами. Але війна не тільки збагатила словниковий запас, а й змінила значення деяких слів. Якщо до 24 лютого 2022 року, чуючи про тривогу, ми думали про неспокій чи занепокоєння, то зараз одразу ж асоціації із повітряною загрозою. Не вірите? Спробуйте загуглити слово «тривога». Пошукова система миттю видасть вам карту повітряних тривог. А от коли ми говорили раніше про чисте небо, то мали на увазі безхмарне й погоже. Зараз вже відсутність у ньому збройної загрози. Град до повномасштабного вторгнення – це опади. Зараз це реактивна система залпового вогню. Така ж ситуація зі словом «смерч». А от слово «приліт» асоціювалося із подорожами, відпочинком та літаками. На жаль, тепер найчастіше вживаємо його не в позитивному значенні, а коли говоримо про влучання, до прикладу, ракетами. Орки раніше – це вигадані істоти. Втім, сьогодні це стало реальністю. Так називають російських загарбників. Сміх крізь сльози, або щоб не плакати, я сміялась. Українці традиційно навіть у найгірших ситуаціях знаходять над чим посміятись. Тому соцмережі переповнені мемами. Яка сумна новина! Іронічна фраза, якою українці реагують на втрати особового складу й техніки ворожої армії, а також економічні проблеми в Росії, спричинені санкціями. Ви ж пам'ятаєте, як на Херсонщині роми на тракторі викрали техніку окупантів? А як київські хулігани з оболоні під час спроби облоги міста напали на диверсійну групу та віджали їхній БТР? Так-так, і це не оминуло творчість українців. Наші захисники змогли потопити флагман російського Чорноморського флоту «Москва». Було радісно дивитись, як вона горить і тоне. Ба більше, з крейсером почали асоціювати Кремль, що теж палав. Навіть над імовірністю ядерного удару українці зуміли пожартувати. А скільки ж викликало емоцій нове озброєння від партнерів? Не оминув український гумор і перейменування міст. Жарти про полуницю й паляницю, звичайно ж, теж були. Над бавовною на Кримському мосту теж посміялися. Бо що ж, ця споруда несе не мир, а війну, тому її треба нейтралізувати. А цим можна вдарити по Кримському мосту? Українці переймаються деокупацією Криму, тому коли йдеться про нове озброєння – часто напівжартома питають, чи можна ним зруйнувати те незаконне непорозуміння, що з'єднує тимчасово загарбаний півострів із Росією. Отже, наш народ майстерно поєднує рідну мову і почуття гумору з кмітливістю і винахідливістю. Як результат? Хороший настрій. До речі, під час дослідження дописів у соцмережах ми побачили, що дуже часто українці використовують суржик. Чому? Дізнаємось. Чому у вашій мові є суржик? Для чого люди використовують такі слова? І чи має місце суржик в мові українців? Є. Суржик використовують, тому що не спеціально, тому що так повелося. Тому що у нас є дуже великий спадок ще з Радянського Союзу, від наших батьків, від дідів. І я думаю, що люди потихеньку від цього відходять. Тому що суржик, звичайно, є, на жаль. Але ми намагаємося вдосконалитися і розмовляти більш чистою українською мовою. Тому що в нашому оточенні було дуже багато російської мови, на жаль. Від нього не має бути, але оскільки ми зростали з впливом, з дуже великим російським впливом, зараз ми можемо путати ці слова та вживати суржик в нашій повсякденній мові. Але ми стараємося це іскореняти. Використовую суржик зараз. Очевидно, має, але я намагаюся спілкуватися якомога частіше, однак все-таки я споживаю такі слова час від часу. На сьогодні чи то біль такий у людей від втрат, що все-таки люди відмовляються від суржика? А чому говорять, в кожному районі, в кожній області є свій говор. Так воно якось виходить. Ну, в українців завжди був суржик, в залежності від області.
А у вашій мові є суржик? У мене? Ну, якщо я веду заняття, то немає, а якщо вільно спілкуюсь, то є. Суржик – первинне значення. Суміш жита з пшеницею, ячменю з вівсом, наприклад. Вторинне, власне, про яке ми говоримо і сьогодні, це мова, в якій штучно поєднані без дотримання літературних норм елементи різних мов. Хто із відомих українських письменників писав суржиком, якою була мета таких творів та чому зараз українці свідомо його активно використовують? Про це вже в наступному випуску. А сьогодні до нашої традиційної рубрики. Назвіть українською якомога швидше предмети, що бачите на екрані. Перемога не за горами. Ми маємо бути готовими. Прокачай та вдоскональ свою українську вже сьогодні. Ми ж зустрінемось з вами за тиждень. З нами цікаво!